Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, я Олександр. Продовжимо грати на карті Ягодне. Так, попрошу вас, попідписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, що ви хочете бачити в даній ігрі, бо взагалі в інших іграх. Буду звертати на це увагу і, можливо, будуть ті відео, які вам потрібні. Так, цибуля. Що я хочу сказати за цибулю? Вона тут трохи читерська, просто. Є, звісно, мінуси. Мінуси те, що техніка для її збору, скажімо, в ігрі в оригіналі без модів взагалі немає. Тому і приходиться скачувати моди. А моди тугі дуже, дуже. Там той комбайн, що збирає цю цибулю, він таймнаймита ставити, в принципі, не можна. Просто. Так само на цю штуку. Просто така дурня робиться, що капець, армагеддон якийсь. Той комбайн їздить, його не можна зупинити, наймита не можна встановити і все таке. І ще те, що цибуля дуже довго росте, і на неї, щоб посіяти, дуже багато треба насіння. А потім цю цибулю треба... треба потім ще оцією штукою ботву саму зрізати. Але вертаємось до плюсів. І плюс тут однозначно найбільше те, що ціна на цибулю, ну просто токсично велетенська, там 7-8 тисяч за один куб. Я не знаю, чому така ціна. В принципі, тут чуть-чуть. А, ще один плюс те, що та цибуля, вона ж швидко набирається. 10 тонн, туди і назад пройшов комбайною, вже 10 тонн є. Ну не 10 тонн, 10 кубів. Цих 10 кубів продаєш за 70 тисяч. Це взагалі з цього поля тут вийде 2 мільйони, мабуть, як не більше. Да, на це часу піде багато. Але все одно цибуля ця є трохи читерська. Ну я подальше в неї, мабуть, сіяти не буду. Посію, вважайте, як якусь коноплю нелегальну. Щоб погасити кредит і купити ще поле. А потім буду ще щось нормальне садити. Зараз МТЗом треба чуть ботву по цю позрізувати спершу по кругу, бо розвертатися погано. МТЗ тягне важенько трошки. Ось такі справи. Зараз дойду круга і там треба буде ще трошки прочистити. Я, кстати, вже трошки той цибулі продав. Один газон. ГАЗ-66 завіз із прицепом ззаді причіплений до газу. Коротше, там ще 17 кубів було, я продав і 70... Ні, я багато, коротше, 100 чимось тисяч, мабуть, отримав. Да, і купив зразу два КАМАЗи. Чому КАМАЗи? Міг би купити одного КРАЗа, але купив два КАМАЗи, нехай будуть. Буду поступово з нарощуванням кращу техніку купляти. Хотів ЗІВА 130-го купити, але не купляв. Потім, можливо, куплю, так як на ЗІВА можна ставити там багато різних агрегатів. Ось, от воно так якось. Там комбайн стоїть, зараз ви його побачите. Це чудо техніки. Тут наймить там трошки цю ботву зрізав, такого наробив, якісь кругами їздив, щось. Так, що за швидкість така з горба пішла? Комбайн. Бачите, що тут зроблено? Це наймить таке робив. Що на МТЗі, що на Т-25, він якось їздить зовсім неграмотно. Один КАМАЗ, а другий КАМАЗ. Мабуть, на базі стоїть. Треба трошки почистити потім. Потім вже буду комбайном молотити. Викопувати, а не молотити. Хоч МТЗ на 105 коників з турбіною, но їздить він геть неважно.
техніки вже в мене так більше є. Набагато вже більше стало. Вже неї немає де ховати. Ні, чого немає? Я забув, у мене там багато ще вільних майданчиків. Дуже багато гаражів різних. Я ж купив це все, взяв кредити на цю територію, щоб купити базу, як написано на карті. Ось я чуть-чуть прийшов, і в мене вже, я не знаю, ну скільки грошей получив. Я же ж один КАМАЗ завіз і висипав там на склад. У мене склад там є. Всяких таких картопель, моркви, буряка і картоплі. Там склад є, то я висипав 28 кубів. 28 кубів на 7 помножте, це взагалі виходить, зараз посчитаю. Це ж 20 тисяч майже. О, яких 20? 200 тисяч. Господи. Просто читерська культура, я не знаю. 7600. І це ще стандарт, хоча 3700, нічого собі, різниця велика. Але я кажу, що треба все робити без найму, щоб посіяти цю цибулю, дуже багато насіння йде, затрат на цього. Вона росте сама по собі чомусь дуже довго. Два рази, мабуть, довше, ніж інші культури. І що ще? Що це ще хотів сказати? Ну і те, що дуже проблематично і довго її треба збирати. Я б міг би, мабуть, уже 4 рази засіяти ці поля. А, і ще одне, комбайн, то й стогить як дві ниви. Ну я поставив таку ціну в редакторі модів, щоб більш так було справедливо. Комбайн стоїть 100 тисяч. Це, щоб без найми та все робити, це да, це набагато важче. До КАМАЗа зразу купив прицепа. Стандартна його комплектація 28 кубів його вилазить, а можна модернізувати і 40-45, здається. Але як ставиш борта на 45, чомусь туди вже нічого не можна насипати. Мабуть, він для всяких силосів і солом, і всякого такого, як я зрозумів. Кстаті, КАМАЗ тут буксує по полі, його завантажити на повну, то все, він майже тут чуть би не стає. Треба буде мені купити ланцюга. Є дуже хороший мод, мені сподобався, я його недавно перевіряв. Потім ще самі візьмете, подивитесь, дуже корисно. Просто ланцюга чіпляєте до трактора, підчіплюєтесь до якогось автомобіля, і його можна підчепити до любої точки. Вам треба на бік якогось там КАМАЗа причепити. Там, ну це треба на це окреме відео. Дуже-дуже чіткі. І при тому ще, якщо ви чіпляєтесь до когось, ви їдете, як в ігрі SnowRunner. В іншому тракторі, він не просто інший, скажімо, комбайн, машина, те, що ви тягнете, вона не буде просто сунутися і виробленим мотором і все таке. Воно запускається і ще в ньому можна контролювати напрямок руху, щоб він їхав з вами вслід і все таке. Це бомбезно просто. Можливо, те 150 би скритягав би цього. Лупеля, зараз подивлюся, що там, яка потужність нам потрібна. 60 кінських сил всього. Блін, я не знаю чому так. Мені цікаво, де мій КАМАЗ. А, нема КАМАЗа. Дивно. Мені здається, я купував КАМАЗа. Ще одного. Так, я сохранюся. Хто його знає, що може статися.
Це і Камазик є, який не дуже хоче тут їздити, як ви бачите. Цей прицеп трошечки міцкуватий доходить. І деколи передні колеса просто в повітрі. Ставлю його тут, щоб було зручно їздити. Що, давайте будемо пробувати. Ну, цибуля сипується просто як, не знаю. І взагалі тут не зрозуміло, де ширина. Бачите, я пропустив, яка ширина захвату. Ще такий, не знаю. Це, думаю, не мінус те, що на 10 кубів бункер. В принципі, вони ви всього на 3 куба. Бачите, вже 7 тисяч, зараз ще трошки навіть назад не доїду до кінця і вже буде знову повне. І 70 тисяч на місці зароблених. Порівняно з картоплею, яка в 10 раз дешевша. 10. Яку, кстати, важче садити, мабуть. Бо там треба сажалку. Сівалка вже не підійде. Камазиком підійдемо. Непоганий камаз, мені подобається. 50 тисяч коштує. Так, їде по асфальті швидко, по полю буксує грузне, і це при тому я його ще не грузив. Я його нагруженого повністю, то ледве з цього поля виїжджав. Прям, як скажемо, на грані було вже. Комбайн цей помаленьку їде, псує, 44% показує нащеплення в нас. На. Ось і на. Повісилось. Треба піднімати цей передній агрегат. Він чіпляється їм. Тут поверхня крива.
тварі з бункерства йду, збираю і буду завершувати цю частину. Наступній покажу, мабуть, транспортування цибулі. Буду колоною їхати. Тобто не одним автомобілем, а мабуть газоном, КАМАЗом. Тому як перевозити є що. Так, фон, бункер. Це позиція, до якої я казав. Ну от і на. Треба тільки гратися з повним приводом, з блокіровками. Які пробуксони дає. Що я кажу, женеться, то вже потім їде, як танк. Платформа задерта. Так, буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за моїми іншими відео. Підписуйтесь, звісно. Всього вам хорошого і до побачення.